Рішення виконавчого комітету. В Мукачівські дитсадки зарахували 65 дітей. Керівникам ДНЗ дозволили приймати малечу згідно електронної реєстрації та заяв батьків, поданих до 21 жовтня. Розглянули на засіданні питання щодо приватизації квартир. Своє житло в будівлі колишнього гуртожитку трикотажної фабрики приватизували 65 родин. Ще 26 отримали дозвіл на приватизацію. Також члени виконкому проголосували надати матеріальну допомогу у розмірі 600 тисяч гривень на дороговартісне лікування 9 мукачівцям. Вирішили на засіданні питання розміщення збірно-розбірних будиночків у парку «Перемога». Відділ архітектури та містобудування зобов'язали виготовити та видати паспорти прив'язки. З метою упорядкування розміщення тимчасових споруд в межах парка, ви знаєте, де в нас є павільйони розміщені для сувенірної продукції, для продукції вина. Прошу підтримати даний проект рішення з метою регулювання території, яка там розміщена згідно нової схеми розміщення техспорудів. Також на засіданні були прийняті рішення про розпорядження, прийняті міським головою між засіданнями. Більшість розпоряджень вже виконані. Про звітування керівників комунальних підприємств звідти зібрані та опубліковано проєкт рішення виконкому буде розглянуто на сесії міської ради. Залишається на контролі розпорядження про перелік суспільно-корисних робіт для відбування покарання по адміністративним стягненням. Про затвердження порядку складання та подання запитів на публічну інформацію. Про функціонування офіційного веб-сайту Мукачівської міської ради. Залишається на контролі рішення про хід виконання законодавства щодо забезпечення державних гарантій і пільгових категорій населення. Рішення про перейменування назви вулиць, провулків, площ, міста виконано частково. Не виконано пункт 2 управління міського господарства забезпечити своєчасне виготовлення та встановлення табличок перейменованих вулиць. Проголосували члени виконкому і за присвоєння назв новоствореним вулицям у кварталі малоповерхової житлової забудови, призначеної для учасників АТО. У зв'язку з проведенням робіт по рекуганню проєкту детального планування території, метою врегулювання прийшлових адрес кварталів малоповерхової житлової забудови в єдиній частині міста Мукачева, в районі вулиці Березка-Бічна, прошу присвоїти новоствореним вулицям наступні назви: вулиця Кашая Антона, вулиця Івасюка Володимира, вулиця Бокшая Йосипа, вулиця Вербицького Михайла, вулиця Йосипа Сліпого Кардинала, вулиця Старицького Михайла, вулиця Кальмана Імри, вулиця Миколичка Івана. Новий земельний масив дасть можливість виділити 228 ділянок учасникам АТО. На позачерговій сесії розглянуть рішення про розробку детального проекту планування ще на два земельні масиви. Останнім на засіданні розглянули проект рішення про затвердження порядку призначення керівника позашкільних навчальних закладів. Його обиратимуть на відкритому конкурсі, участь у якому зможе взяти кожен охочий.